Масштабно и жестко. Премьер-министр Украины настаивает на тщательной проверке деятельности антимонопольного комитета. Об этом Владимир Гройсман заявил на встрече с председателем государственной аудиторской службы Лидией Гавриловой. Поводом для такого заявления стали многочисленные жалобы на комитет. В частности, относительно блокирования государственных закупок. Поэтому Кабмин распорядился провести аудит АМКУ. Фактично, недосконалість або можливості недобросовісно виконувати закон в деяких випадках використовується антимонопольним комітетом для того, щоб не створювати конкуренцію, а навпаки, робити державні закупівлі або неможливими, або блокувати їх по всій країні, що призводить до неефективності використання бюджетних коштів. Для того, щоб ми чітко розібралися, яка ситуація в антимонопольному комітеті, хто гальмує такі процеси, хто сприяє неефективним діям. І далі потрібно буде підготувати публічний звіт. Максимально прозоро, максимально конструктивно, принципово підійдемо до виконання цього доручення, обов'язково підготуємо матеріали, аудиторський звіт.